Сергій, зараз такий нелегкий час в нашій країні. Як ти думаєш, от що б ти хотів порадити людям, як вони повинні жити в цей такий нелегкий час? Ну, щоб вони вірили, що Бог існує насправді, що Він буде завжди з нами, завжди-завжди, щоб Він був оберігати нас, щоб Він нас оберігав від диявола. Хай нас захистить, і щоб вірили, що він справді Син Божий, щоб вірили, що він справді може все створити для людини. І якщо людина попитає, буде вірити в нього. І та людина може зробити добро для всіх. І якщо вона помолиться до Бога і скаже йому: «Господи, захисти мене від всіх, хто мене б'є, хто мене ображає, захисти тих, благослови їх, хто мене ображає, дай їм мудрість. Я знаю, що ти їх благословляєш, що ти будеш з нами навіки вічні».